У Луцьку дорожники завершують ремонтувати перехрестя проспектів Соборності молоді, що біля радцу. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук мер міста Ігор Поліщук. Зокрема, ремонтники уже встигли покласти верхній шар асфальту. Обіцяють, до кінця дня мають завершити ремонт. Далі на дорогу мають нанести розмітку. Нагадаємо, раніше, аби вкласти дорожнє покриття на ділянці дороги, тимчасово обмежили рух транспорту.